Зіпелор – при болю в горлі. Всім привіт! Мене звати Ізабелла, мені 21 рік. Я співачка, авторка пісень з міста Ніжин Чернігівської області. Зараз я живу у Великобританії, в маленькому селищі під назвою Відхамстед, від якого 2 годинки машиною до Лондону. Я переїхала сюди після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Коли я приїхала в Британію, про яку я нічого не знала і нікого не знала, я зустріла Марію Яремак, яка є музиканткою з Львову. Ми подумали, що ми можемо зробити як музиканти в іншій країні, щоб допомогти розповсюджувати інформацію про Україну більше. Ми тижнями не виходили з кімнати, створювали програму «Sound of Ukraine» – «Звук України». Робили презентацію, фото-відео-контент, писали пісні оригінальні англійською, українською мовами, щоб допомогти людям дізнатися про нашу історію, глибинну історію, реальну історію. Ми виступали в церквах, в храмах. Мали вже близько 30 концертів в маленьких селах і містечках Британії. І ми дійшли до рівня, коли ми виступали перед лордом Единбурзьким, принцем Едвардом. Ми були просто в захваті. І ми дуже вдячні за це. Моєю головною метою і мрією в цьому житті – розвивати українську музику і зробити все, щоб вона була популярною у всьому світі. Останній день вибору на осліп. Це, знаєш, хвилюючий момент. І для тренерів, і для учасників. Так. Ізабелла, удачі тобі! Удачі! Добрий день! Добрий день! Здається, я вас бачила на «Голосі країни». Так. Гарного дня! Дякую! Всім привіт! Дякую дуже!
Мене звати Ізабела, я з маленького міста Ніжин Чернігівської області. Приїхала до вас з Британії, так як живу там вже рік. А чим займаєтесь? Я автор пісень. Вау, серйозно? І співачка. Це я планую випускати пісні, тому дуже скоро. Клас! Це дуже круто, бо моя діяльність, вона пов'язана якраз з тим, що я допомагаю артистам, які вміють писати пісні, реалізовувати себе. Ви дуже сильна артистка, дуже сильний вокаліст. Був би дуже радий вас бачити в своїй команді. Дякую дуже. Я хочу одразу сказати, що якщо ви помітили, я повернулася до вас першою. Якщо це допоможе виборі. Ні, це не допоможе. Скажу одне, що мені дуже сильно не вистачає такого голосу в моїй команді. Подумайте дуже добре, тому що у Юлі всі вокалістки, всі дівчата, вони дуже всі сильні. Я чекала саме на вас. В мене зараз ще 3 місця є, але якщо б залишилось тільки одне, я би точно віддала його вам. Дякую. Дуже приємно чути. Дякую. У мене дійсно дуже багато вокалісток. І я до останнього трималася просто не натискати на цю кнопку. Але у вас шалено прекрасний голос. І, можливо, навіть я зараз думаю, мені було б цікаво поконкурувати з вами, з вашим голосом. Тому думайте, я чекала на вас також, але не тисну. А тепер той, хто тисне. Ні, я не буду тиснути. Я в захваті від вас, в захваті від вашої енергії. Ви говорите про те, що ви хочете стати артистом. І я знаю, що це таке, проходити нелегкий, тернистий шлях. Я зробив себе сам. Я можу вам допомогти в цьому. Ще більше. Дякую дуже. Обирайте. Для мене я взагалі не очікувала. Це дуже багато для мене значить, як для артиста, як для людини, яка співає. Ой, блін. Отак. Хтось мені підказує. Надя. Хто підказує? Надя. Ой. Артем Пивоваров. Oh, yeah! Nice to meet you! Я знав, я бачу цей погляд, Це моя soulmate. Це дуже просто. Радий знайомству. Дякую. Дякую за те, що ви зі мною. До зустрічі. Oh, yeah! Добре. До зустрічі. Молодець! Яка ти розумниця! О, Боже! Така молодець. Вітаємо! Дякую! Вітаємо! Oh, yeah.